Дорогі друзі, якщо ви є поціновувачами якісного вокалу та знаєте та любите таких легендарних співачок, як Вітні Х'юстон, Лара Фабіан, Арета Франклін, то я запрошую вас на прекрасний концерт, який відбудеться 15 вересня в Національній філармонії України о 19 годині. Солісткою цього вечора буду я, Маргарита Малешко, у супроводі Національного духового оркестру України. Ми дуже будемо на вас чекати. До зустрічі!